Друзі, привіт! Погляньте, яка супермила, класна піжамка для дитинки від бренду Сіендель. Вона йде плюшева, надзвичайно ніжна, класна. Ви лише погляньте на цей колір та принт. Дуже-дуже нігесенький матеріал. В складі у нас 75% бавовни. Маємо такі пліщики, об'ємні рукавчики на плечику. І комфортні ось такі кнопочки біля шиї для зручності при одяганні. Дуже приємний, нігесенький матеріал. І всередині ось такий трикотаж. Штанці в ручному, завуженого крою, дуже крутий, надзвичайно ніжний принт. Мені здається, ця піжамка класно підійде навіть для подарунку. І заручна ось така поясочка. Всередині ось такі штанці. Вона достатньо теплесенька, м'ягенька, комфортна і надзвичайно стильна. Її можна придбати на нашому сайті www.dynamic.com.ua. Друзі, не забувайте перед тим, як обирати розмір для вашого малюка, загляньте в таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми хочемо побажати вдалого шопінгу разом з I Love Money.